Літо, сонце, відпочинок. У Вінниці стартував сезон літніх таборів для дітей. Традиційно двері для творчої малечі відкрив табір Вінницького міського палацу дітей та юнацтва. Путівку в літній відпочинок отримали 180 талановитих дітей, переможці різноманітних конкурсів та змагань. Відпочинок обіцяє бути яскравим, адже цьогоріч зміна має назву «Позитив in UA». Нашим девізом цієї зміни є «Ми на позитиві». Тобто все буде складатися, веселі ігри, різноманітні розваги, такі, скажімо, жартівливі конкурси протягом табірної зміни. Всього у таборі 7 загонів з яскравими назвами. Ми лимончики чудові, позитивні та драйвові. Ми не киснем у житті, ми веселі та круті. А ось Даня із загону «Веселка». В таборі йому подобається. Він тут відпочиває не вперше. Ми віддихаємо, граємося. Тут дуже весело. А слухаєтеся? Розкажи мені по секрету вважатих. Слухаєтесь чи не дуже? Іноді ні. Відкривали зміну урочисто з піснями, танцями і гарним настроєм. Цікаво, що урочисте відкриття співпало з 11-м днем народження гурту «Тік». Таку подію в таборі не могли оминути увагою, адже саме тут відпочиває донечка Віктора Бронюка Єва. Тому він був присутній на святі. Але навіть не думав, що і йому влаштують справжній святковий сюрприз з танцями і привітаннями. Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити, так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Така ідея привітати лідера гурту з важливою датою виникла у дружини Віктора Тетяни і керівника ансамблю естрадно-спортивного танцю, де займається донька. Тож вирішили залучити всіх діток. Захотілося діток залучити, вони займаються танцями, ставлять з Валентиною Федорівною різні флешмоби. І ми подумали, чому б не зробити такий прекрасний флешмоб ще на лінійці, коли залучено багато діток, велика публіка і гарні в них можливості. Захотіли і зробили. Захотіли, зробили, здивували. До останнього все тримали в таємниці і дружина, і донька музиканта. Чесно, нічого не казала. Підтримали як партизан, все. Там щось мені розказував, що ти встигай, одягайся гарну сорочку, штани. Чесно, не очікував, але дуже приємно, дуже вражено. Але це не єдиний сюрприз, який підготували рідні для Віктора. Будемо вітати його і друзями, і всю групу «Тік». Ми збираємо всіх друзів тата і вітаємо всю групу «Тік». Привітали тата і далі до відпочинку. Табірна зміна триватиме до 17 червня. Сніжана Шпікіна, Аркадій Патов, підсумки тижня, телеканал «Еверест».